Іван, доброго дня. Так, мене Андрій звати. Мене Сергій звати. Дуже приємно. Ви військовий, мабуть? Ви Мабуть, да. давно воюєте? Та таке, нормально. З самого начала. І, А ск- і до начала, і до начала теж служив. А скільки вам років? 21. Ну, а як так? Ну я у 18 служити пішов. А, ви про початок в 22-му році, ви про цей початок. Ну да. Ну не з 14. Ну, я так і розумію. Я зрозумів. 14 я під стол пішки бігав ще. Ну так. Слухайте, як там справи на фронті? Та таке. Віддал. А, вас? Ну по нам. Я зрозумів. А ви прямо Так. це в гарячій точці десь? Ні, не прям гарячий. Угу. Ну, тобто, Тут- третя, четверта лінія, так чи як? Ну, я навіть не знаю, як це можна об'яснити. В Херсоні. В Херсоні, Тут- ну, я зрозумів. Тут інтересна ситуація тут. Слухайте, а от питання, ви ж в Херсон зайшли з самого початку, як зайшли туди, так? Я сюди недавно тільки приїхав. А, нещодавно. А не, Так. не чули чогось, ну, або, може, чули, може, там хтось з побратимів там щось розповідав. Там, дивіться, коли Збройні сили зайшли, так, то людей почали забирати з домів своїх. В смислі, не поняв. Вопрос не поняв. Ну, сусід каже, оцей там колаборант якийсь, і так, а багато людей Ну, забрали? Там не все так просто, поняв. Там сусід може сказати, що він ну, що він там з русскими був. Якщо в нього немає ніяких, типа, доказательств у Мгм. нас на раз, то ти йому нічого не зробиш. Хай там хоч сусід та й каже, хоч не каже. А як докази ці отримувати? В хаті знайшов, якщо в нього там георгіївські ленточки, А. флаг, там, фотографії в телефоні, там, картини якісь на стінці, там Путін висить, или хуй якийсь. І таке було, що Путін там десь на стіні висить? Я не знаю, ну ленточки і флаги знаходили. Ну, слухайте, стрічки, а це ж треба обшук зробити, так? Ну да, ну цим мінти займаються. Так, а обшук як роблять? Ну, якісь повинні бути підстави для цього? Чи просто от сусід сказав і в нього пішли там обшук робити? Я не знаю, я ж не мент. А, То я зрозумів. Їх там якось, да. Наверно, якісь підстави є на це. Ну, я зрозумів. Якийсь на обшук. Слухайте, як думаєте, чим все закінчиться і коли? Ого. Ви Не ж знаю, військовий, більше знаєте Мені, за мене. мені головне, щоб ліву сторону освободили Херсонської області. Ага. І все, а там хай заканчують як хочуть. А ви В мене звідки? там- Да, у мене дом на той стороні, так що мені саме важне це та сторона. Я зрозумів. Слухайте, а от як ви думаєте, що там зараз коїться на тій стороні? Ну там, де ближе до Крима, там похуже, звісно. Те, що ближе сюди до Херсона, тут чуть-чуть попроще. А що там, це погірше, що там роблять? Ну, паспорта заставляють обов'язково робити. Змушують? А як змушують? Я не знаю, я ж не там. Не Ну- знаю, як зможу. Як мені казали, коротше, що, наприклад, ти там привозять уголь, от вони як привозять уголь, Ага. типа допомога. Хочеш уголь отримати, то тебе должен бути паспорт їхній. Хочеш гуманітарку отримати, то тебе должен бути паспорт їхній. Поняв? Якщо ти без цього всього можеш прожити, живи собі з українським паспортом, як у мене рідні живуть, і все. А, ну тобто, якщо хочеш, щоб тобі допомогла держава, так, треба отримати громадянство. Да, типа Так. так якось. А про що Я це на кажуть? карточку Про- подожди. Так, чекаю. А про що це кажуть вам? Ну, каже, що якщо ти хочеш отримати допомогу, то треба громадянство. Про що це нам каже? Я не знаю, про що це нам каже.
Тобто, дивіться, якщо не хочеш отримувати, можеш не отримувати паспорт. Так. Так. Ну, я зрозумів. Ну, а коли закінчиться, не знаєте, так? Та ні, откуда мені знати, я ж. Слухайте, а Не як, знаю. як ви думаєте, як все закінчиться? Як? Не знаю. Мені кажеться, щось ми точно не отоб'ємо якусь часть. Мені кажеться, щось ми точно не отоб'ємо якусь часть. Ну, і я до чого це хилю, просто коли можна сказати, що все, от тепер можна закінчувати. Тобто, що там станеться такого? І як саме? Вам просто прийде наказ скласти зброю, чи піти додому, чи як це закінчиться? Для вас, от, що треба зробити такого? Для щоб- мене? Так. Не знаю. Ну, коли президент скаже, що все, воєнного положення в країні немає, для мене це закінчиться. А якщо він сьогодні, наприклад, домовиться з Росією і скаже, що все, ми домовились, все залишається так, як є, складайте зброю. Я про це теж думав, це дуже хуйна ідея, як для мене. То, що, ну, це те саме буде, як раніше, як в 2014 году було на Донбасі, що со мною служив чоловік, в якого родителі остались в Горловці, а він служить со мною. Тобто, Мгм. я йому кажу, прапорщик, все нормально буде, Горловку заберемо. І там що-то тоді Горловку чуть-чуть відбили, пару яких-то вулиць, я вже його обрадував, а потім як забрали, і все, коротше. Не знаю, це буде біда. Для мене це буде біда. Ну, біда бідою, але ж ну, ви Ну, погодитесь? як мінімум, навіть якщо це все закінчиться і мене відпустять додому, ну я закінчу службу, я ж все одно додому не зможу вернутися. Ну, на ту сторону. Там через Крим або через ще щось, я ж вже не приїду туди. Я ж воєнний, мене і сразу, що? блядь, і все. Мене Мгм. сразу там, блядь, завезуть, заламають, б'ють, чи не знаю, що со мною буде, але щось зроблять по-любому. Ну, ви ж знаєте, що коли закінчується все, то домовляються, щоб військові, ну, ви ж військові, якщо ви не порушували нічого, то я впевнений, що і там з вами нічого не зроблять. Тобто, якщо ви не робили якихось військових злочинів, ну, все нормально буде. Ну, а в плані військових злочинів. Ну, насилля, наприклад, над цивільними людьми, або насилля Так над... ми ж не русські, ми ж такою хуйнею не займаємося. Ні, або насилля, наприклад, над полоненими. Так. Не знаю, я в плен нікого не брав, то нічого казати не буду за це. Ну, бачите, якщо ви нічого не робили, то я думаю, все нормально буде. Зможете повернутися. Не знаю, все одно, якщо отак закінчиться все на тому, що останемося ми зараз границі, як зараз є усе, оці, то я все одно служити далі буду, тому що ну, для мене немає смисла, що жити, ну як жити далі, якщо в мене дом на той стороні і мої рідні там теж. Так я ж вам кажу, якщо вам скажуть, і ви це підтвердите, що дійсно так є. Тобто військові, які не чинили там військових злочинів, будь ласка, повертайтесь там, де б ви не жили, захочете прийняти громадянство, беріть. Ні, ну так живіть. Я все одно не вернусь туди. Ну як я можу, я не знаю, як я можу жити там, де ходять оці всі Але ж дивіться, ні, там дивіться, більшість це місцеві мешканці, правильно? Ні, Як це зараз ні? більшість це вже Ні, воєнних. Ну зараз військові є, багато військових, але все одно більшість це місцеві мешканці. І нехай, ну, військові там будуть, але їх буде менше, я впевнений. І зможете приїхати, і вони вам скажуть, так, ну, вас перевірять, ви нічого там не робили. Будь ласка, живіть собі. Я лучше батьків заберу сюди і все. Ну туди я вертатися не буду під ту властю сюди, ти що. Так, Навіть якщо б так було, я б не вернувся все одно. а що там з владою не так? Просто всі кажуть, там щось з владою таке. Ну як, ну що може в Росії бути з владою? Не так. Там все не так. Ну, наприклад. Ну, як мінімум, те все заставляють. У нас тут свобода, а там блядь, не то взагалі. Ну, наприклад. От давайте, в чому
там не свобода? В чому там не свобода? В праві вибору. Даже от з самого такого масштабного, з чого можна почати, це з їхнього президента, як він вибирається. Так, І а як це він от- вибирається, обирається? Та ну як? Він сам обирається. Те, що там хтось за нього голосує, нікого не. А ви Ну, типа, думаєте, якщо- люди за нього не голосують? Голосують, звісно. Так, я щось не розумію. Ага. В общем, так и не понял, что же там не так в России. Да и не верит он, в общем-то, что все границы отобьют. Не верит.